Обидві породіллі померли ще 5 квітня. Про цю ситуацію стало відомо лише сьогодні, після того, як допис у соцмережах опублікував чоловік однієї з жінок. У нее начала падать сатурация на концентраторе. Я попросил врачей проконтролировать, но в этот день у них был наплыв тяжелых беременных. Ее перевели с концентратора на прямой кислород. Сатурация повысилась, она сама поела, выпила таблетки. По официальной версии, в 00:30 моей любимой не стало. За это время ее якобы перевели на СИПАП, он помог на время, а потом и на ИВЛ, но легкие уже не воспринимали кислород. В эту же ночь умерла еще 25-летняя девочка. У своєму дописі чоловік також зазначив, що у пологовому бракує кадрів, а анестезіологи та інфекціоністи приходять за запрошенням. Директорка пологового будинку Наталія Герцен телефоном відповіла, що вона в операційній і тому прокоментувати цю подію не може. А за словами заступниці мера Світлани Горбунової-Рубан, у Харкові це перший випадок, коли породіллі помирають від ускладнень, викликаних коронавірусною інфекцією. Обидві жінки 31 та 25 років. Лікувались в другому пологовому будинку. Першу привезли до лікарні місяць тому, другу – близько 2 тижнів. Жінки були у важкому стані. Коли надійшов строк народжувати, лікарі вирішили їм робити кесарів розтин. Немовлята, обидві дівчинки народились здорові. Та стан жінок дедалі погіршувався. 5 квітня вони померли. 30-річна жінка – опів на 7 вечора, 25-річна – близько опівночі. Вони померли від легеневої недостатності. Вони не могли народити самі, тому що в них для цього не було потрібного дихання, по-перше. І, по-друге, лікарі не могли очікувати, тому що дитина теж страждала легеневою недостатністю, гіпоксією внутріутробно. Нині у другому пологовому будинку Харкова знаходяться 36 вагітних та 2 породіль, хворих на COVID-19 або з підозрою на захворювання. 5 на кисневій підтримці, 1 потребує штучної вентиляції легенів. Всього там є більше 100 ліжок. Заступниця мера повідомила, що наразі в 5 лікарнях Харкова є більше 800 ліжок для хворих на коронавірусну інфекцію. Додадуть іще, та скільки вільні зараз, сказати неможливо. Поки люди будуть активно хворіти, вільних місць практично не може бути. Це дуже динамічні події. 22 людини виписались і 30 людей прийняли. Коли він виписався, ліжко вільне. Але поки людину оформили на санпропускнику, вони вже зайняті. Немає сьогодні вільних місць, щоб вони просто стояли і когось чекали. Минулої доби на Харківщині діагноз COVID-19 підтвердили більше як у 1100 людей. Нині госпітальна база Харківщини, місто та область – більше 5000 місць у лікарнях. Та попри це, чи не щодня волонтери пишуть у соцмережах, що іноді госпіталізації треба чекати не одну добу. Аліна Курлович, Юлія Губська, Владислав Самойлов, агентство телевидения «Новости».